розуміли стратегічне значення Гібралтару. Гібралтарську скелю, яку Іспанія передала Британії, згідно Утрехтській угоді 1713 року, вони перетворили на неприступну фортецю. Через своє розташування скеля була важливим стратегічним об'єктом для морського судноплавства та протичовнової оборони. Якби Гібралтарська скеля потрапила до рук нацистів, скоро наступними стали б Африка і Близький Схід. Звідти кораблі з припасами йшли на Мальту, де була військова база. Звідки Червона армія атакувала порти Південної Італії та канали постачання ресурсів ворога. Острів лежить між Олександрією та Гібралтаром, лише за 20 хвилин льоту від Сицилії. Він був наче англійським регулювальником, що керує транспортними потоками у Середземному морі. Повітряні сили Муссоліні піддали острів потужному обстрілу. Але флот та військові структури лишилися неушкодженими. А місцеві жителі змогли укритися в старих катакомбах та печерах. Середземне море, яке Дучі називав італійським озером, насправді контролювали кораблі англійського королівського флоту. Чотирнадцятого листопада грецькі війська за підтримки союзних формувань атакували військо Вісконті, яке відступало до Албанії, геть зруйнувавши міф фашистів про 8-мільйонний штиковий батальйон. Гітлер побачив, що доведеться змінювати плани. Та все ще сподівався переконати Іспанію вступити у війну на боці Німеччини в операції «Фелікс». Важливо захопити Гібралтар і використати Канарські острови, Мадейру та Марокко, щоб викинути англійців геть з Середземного моря, пояснив фюрер своїм генералам. Він хотів, щоб Франко направив війська атакувати Гібралтар. Але іспанський лідер вимагав півмільйона тонн кукурудзи, перш ніж долучитися до протистояння. Фюрер вважав таку заяву лише підставою, щоб виграти час і не вступати у війну. «Колись я змушу його пояснити свою позицію», – зауважив він. Поразка італійців у Греції та небажання генерала Франко вступати у протистояння порушили плани Гітлера зосередитися на війні у Північній Європі. А вже потім – у Середземномор'ї. Та зважаючи на обставини, він сказав генералам: «Ми не можемо дозволити англійцям розгорнути повітряну базу в Афінах». Іспанія знову не виявила бажання долучитися до реалізації плану Гітлера і не дозволила німецьким військам, які мали захопити Гібралтар, перетнути півострів через свою територію. ...1941 рік. Африка. 5 січня 6-та австралійська дивізія замінила індійські підрозділи для участі в наступній фазі наступальної операції англійців на італійські позиції. Союзники атакували, зустрівши слабкий опір погано оснащених італійців.
Війська Черчилля перетнули кордон Лівії і атакували порт Бардія, захопивши у полон понад 30 тисяч італійців. Союзники хотіли здобути контроль над Північною Африкою і потім використати свої військові бази як плацдарм для вторгнення в Італію, а в подальшому на Балкани, в Румунію та Болгарію. «22 січня британські та австралійські військові бронетанкові підрозділи зайняли Тобрук, взявши у полон 35 тисяч солдатів супротивника. Становити контроль над цим містом з глибоководним портом було вкрай важливо для успішного ведення війни. Армія генерала Річарда О'Коннора просувалася узбережжям на захід уздовж шосе Віа Бальбія. Зайняла Газалу, Тмімі та Дерну і рушила на Бенгазі, ще одну стратегічно важливу точку для організації постачання провіанту. А в серці країни під тиском союзників армія Дуче склала зброю в Мечілі. В результаті, не знайшовши шляху для відступу і не отримавши допомоги, італійці мусили здатися. Сьомого лютого Бенгазі і Кіренаїка пали, а союзники взяли у полон ще 60 тисяч солдатів супротивника. Фельдмаршал Граціані не наважувався вступити в бій 7-ю танковою дивізією «Пустельні щури» і віддав наказ відступати на захід. Підрозділи генерала О'Коннора, виснажені тривалими переходами і битвами, зупинилися у Марса-ель-Брега та Ель-Алгелії і чекали на оснащення та підкріплення для походу на Триполі. Британське верховне командування розуміло, що віддалятися від джерел постачання палива було б великою помилкою, і вирішило призупинити просування і залишити свої війська на позиції захищати Єгипет. Частину дивізій союзників, які брали участь у блискавичному наступі, вирішили перекинути, щоб зміцнити сили на ефіопському та грецькому фронтах. Генерал О'Коннор повернувся в Єгипет. Його замінив генерал Філіп Нім, який тепер мав керувати обороною щойно завойованих лівійських територій. Його війська розташувалися уздовж першої лінії між Ель-Агелією та Адждабією. Тим часом новозеландські та австралійські підрозділи атакували позиції італійців в Судані та гарнізон у Сомалі. Війська Муссоліні зазнали поразки, не витримавши натиску союзників, і Гітлер терміново прийшов їм на допомогу. Другий повітряний флот під командуванням маршала Кесельрінга перервав підготовку до російської кампанії, і його перекинули на Сицилію. 2000 німецьких винищувачів повинні були контролювати повітряний та морський простір між південною частиною Італії та Північною Африкою з метою витиснути англійців з Мальти. Поразка італійських військових сил у Північній Африці занепокоїла Гітлера, і Верховне командування Німеччини, яке мало на меті заволодіти французькими колоніями в Африці,
витиснути англійців з Єгипту і відкрити німцям шлях до нафтових родовищ на Близькому Сході. Гітлер знав про плани Черчилля і боявся, що Англія здолає Італію, а союзники відкриють новий фронт у Південній Європі. Він надіслав повідомлення, щоб заспокоїти Муссоліні. У нас з вами спільний ворог – Англія. І одна з першочергових цілей – встановити контроль над Середземномор'ям, Гібралтаром та Суецом. Проаналізувавши ситуацію, вирішили створити Корпус Африка. Елітний підрозділ, куди входили, зокрема, мотопіхота, зенітний батальйон і танкові дивізії, які мали підтримати італійські війська під командуванням генерала Гарібальді, який замінив Граціані. За наказом фюрера ці підрозділи повинні були брати участь в оборонних операціях під началом італійців. Командувач цих частин мав діяти швидше як політик, а не як військовий. На цю посаду призначили видатного командувача танкової дивізії та автора книги «Піхота наступає» генерала Ервіна Роммеля. Ервін Роммель прибув в аеропорт Кастель-Беніто на півночі Лівії на літаку «Хейнкель 111» 12 лютого. Через два дні в Лівійському аеропорту висадилися перші підрозділи 5-ї легкої танкової дивізії. Літаки «Кесель-Ринга» мали забезпечувати повітряну підтримку в Сицилії. Ромеля зустріло понад 100 тисяч деморалізованих і виснажених італійських солдатів, яких три дивізії військ союзників відкинули на 1000 кілометрів назад. Сіді Ель-Барані в Єгипті, до Марса Ель-Брега та Ель-Агейли в Лівії. 11 березня після реорганізації військ Роммель почав вимагати збільшити військовий контингент 15-ї танкової дивізії, яку Гітлер хотів направити до Північної Африки. Але фюрер попередив Роммеля: будь-який ваш крок повинен бути обов'язково схвалений німецьким верховним командуванням. Балкани. Тим часом в Європі Болгарія не витримала тиску Німеччини і погодилася відчинити двері німецьким військам, які через її територію вирушили до грецького кордону. У середині березня Югославія приєдналася до Троїстого пакта. Більшість населення було проти такого кроку. У результаті невдовзі уряд Цвєтковича було повалено. 16-річний Петро став новим регентом. Щойно сформований уряд на чолі з генералом Душан Симовичем оголосив про вихід Югославії з пакту. Гітлер, розлючений через необхідність відкласти вторгнення до Радянського Союзу, а також рішення Симовича, наказав атакувати Грецію і знищити Югославію як країну. Черчилль, поінформований про плани Гітлера, наказав негайно відправити до Греції амуніцію та підкріплення. Королівський флот доправив у порти країни 50 тисяч англійських та новозеландських бійців, які мали захищати засади західної демократії від німецької агресії. А 28 березня італійські кораблі увійшли в Егейське море з метою відрізати Грецію від шляхів постачання. Британський флот вступив з ними в бій біля мису Матапан і потопив 5 італійських кораблів. Загинуло 2400 моряків.
Африка. В Англії знали про маневри німців і прибуття Ромеля в Лівію. Впевнені у своїх силах і зміцнивши позиції завдяки нещодавнім перемогам над італійцями, англійці вважали, що на проведення будь-яких операцій німецьким генералам знадобиться багато часу. Тим часом командувач корпусу «Африка» мусив вирішувати проблеми, з якими зіткнулися його сили. Під час перших маневрів, намагаючись адаптуватися до місцевості, він переконався, що пустеля – складне місце для ведення бою. Піщані бурі паралізували військових, пісок забивав двигуни, за що в бою доводилося дорого розплачуватися. Існувала єдина нормальна дорога – Віа Бальбо, протяжністю 2000 кілометрів, що з'єднувала Триполі та Єгипет. За таких умов Ромель та його підлеглі з африканського корпусу мали багато навчитися. Ромель почав діяти на власний розсуд, незалежно від італійського командування. Він знав, що чисельність військ союзників зменшилася після передислокації частин на інші фронти, і що вони вкрай виснажені після тривалих боїв з армією Дуче. Основою його стратегії було, скориставшись слабкістю ворога, заскочити його зненацька, застосувавши всі можливі способи ведення в оману і маскування. 30 березня німецький генерал вже мав детальну інформацію стосовно слабких місць британських позицій на Кіренаїці і направив для перевірки сил ворога різні види військових формувань. Переконавшись, що в лініях оборони союзників багато слабких місць, вранці 31 березня німецькі колони виступили до Марса-Ельбрега за підтримки повітряних сил. Англійців заскочили зненацька, і вони хотіли перекрити німцям прохід Ель-Агейла, звідки відкривався шлях до Кіренайки, але мусили відступити під потужним натиском. Гарнізон в Брезі був оточений вже на початку дня. Всупереч наказу Гітлера, побачивши, що ворог відступає, амбітний Ромель приймає рішення продовжити наступ і відбити Кіренайку. У Каїрі Вейвел, вражений успіхами німців, і впевнений, що Ромель не піде через пустелю, а просуватиметься вздовж берегової лінії, віддав наказ своїм військам заблокувати цей шлях. Але талановитий німецький стратег розділив свої полки на три частини. Одна 4 квітня окупувала Бенгазі, а дві інші зайняли Мсус та Бен-Ганію 6 квітня. У цей час італійська дивізія «Брешія» вирушили до Ель-Мекілі та Дерна, де німці взяли у полон генералів Річарда О'Коннора та Філіпа Німа. Штукаси та Мі-109 контролювали повітря і бомбардували союзників на всіх фронтах, змушуючи відступати. Незабаром війська країносів взяли Тмімі і продовжили своє просування пустелею і уздовж узбережжя, маючи на меті захопити Тобрук. Це стало сюрпризом для Берліна та Рима. Лондон був приголомшений. За кілька днів сили країносі під командуванням Ромеля здійснили неймовірний прорив. Вони відкинули виснажені війська союзників з підступів до Триполі до самого єгипетського кордону.
Залишилася єдина позиція, яку надійно боронила 20-та австралійська піхотна бригада під командуванням генерала Леслі Моршета – Тобрук. Місто мало єдиний глибоководний порт між Бенгазі і Олександрією. Його ретельно зміцнювали під час італійської окупації. І коли він опинився в руках союзників, його ще більше зміцнили. Вирили траншеї і доправили артилерію та інше озброєння. Місто стало осередком військ союзників, оточене військами країн Осі. Черчилль віддав наказ генералові Вейвелу, щоб той боронив Тобрук до останньої людини. Німецький генерал зіткнувся з серйозною проблемою. Просуватися було неможливо без надійного каналу постачання. Контроль над Тобруком мав стратегічне значення для налагодження каналу постачання та ведення війни у пустелі. Ромель знав, що його людям він вкрай потрібен. Балкани. Шостого квітня 33 німецькі дивізії за підтримки італійських, а також угорських військових підрозділів атакували Югославію з усіх кордонів. Белград зазнав потужних бомбардувань, і через 11 днів військового протистояння країну було окуповано. Її територію поділили між собою країни Австрія, Угорщина, Італія та Болгарія. У той час танкові дивізії вступили на територію Греції з півночі, а Люфтваффе бомбардували грецькі канали постачання та порт Пірей. Одинадцятого квітня англійським військам вдалося зупинити просування німців. Проте лише на два дні. Німці перетнули лінію оборони на річці Аліакмон, і війська союзників мусили відступити зі своєї позиції на горі Олімп до Фермопілів. Здавалося, німців неможливо зупинити. Перед обличчям катастрофи, що наближалася, прем'єр-міністр Греції Олександр Корізіс вчинив самогубство, а генерал Папагос наказав тримати оборону, та зрештою союзники відступили через південні порти Греції. 24 квітня грецька армія капітулювала, а король вирушив у вигнання. 27 тисяч англійських, австралійських та новозеландських військових евакуювали на острів Крит, Знауплії, Каламати, Монемвасії, Мегари та Порту Рафті. Австралійські та новозеландські корпуси. Африка. Ромель наказав не припиняти атакувати Тобрук ні вдень, ні вночі. І вирішив продовжувати похід на Єгипет. Облога міста почалася 10 квітня. У запеклій боротьбі австралійці відбили атаки супротивника, попри жорстокі бомбардування Люфтваффе.
11 квітня Ромель зайняв Бардію, а 13-го – форт Капуццо. Тридцятого квітня тиск африканського корпусу на Тобрук посилився. Захисники тримали оборону, сподіваючись на підкріплення, яке мало надійти на британських кораблях під час операції «Тигр». Дванадцятого травня кораблі прибули в Олександрію, куди доправили 238 танків і 43 літаки. П'ятнадцятого травня сер Арчібальд Вейвел почав втілювати у життя операцію «Хоробрість», вирішивши завдати удару по африканському корпусу з метою прорвати облогу Тобрука. Операція закінчилася провалом і спровокувала контратаку Ромеля, який увійшов на територію Єгипту, діставшись з перевалу Халфая, де 27 травня закріпився і встановив лінію оборони. Наприкінці травня на обох фронтах було затище. Човнами Королівського флоту англійці доправили 84 тонни припасів і 16 тисяч військових. У Лондоні всі були занепокоєні, і Черчилль наказав перегрупувати війська та готуватися до контрзахисту з метою повернути перевал Халфая. Тим часом протистояння в Тобруку тривало. Середземномор'я. Крит, протяжністю близько 260 кілометрів, мав великий порт в бухті Суда і три литовища – Малеме, Ретімнон та Іракліон. Британці перетворили цей острів на стратегічний опорний пункт для своїх військ у Греції, Туреччині, Палестині та Єгипті. Контролювати Крит було важливо для утримування контролю над Східним Середземномор'ям. Німецьке командування усвідомлювало це, і оскільки Грецію було взято, захопити острів було вкрай важливо. При плануванні окупації між членами Верховного командування виникла суперечка. Герінг боявся бою з англійцями на морі і радив підстрахувати флот та атакувати ще й з повітря. Гітлер вважав парашутистів справжньою елітою німецької молоді і був проти їхньої участі в цій операції. Але Герінг наполягав. І зрештою фюрер погодився, наказавши 20 травня почати операцію «Меркурій». Бійці, яких тоді вважали окрасою Рейха, мали брати Крит. На початку травня британська розвідка вже знала, що німецьке вторгнення неминуче. Черчилль віддав наказ боронити острів до останньої людини. Німці планували висадити 15 тисяч десантників, потім ще 7 тисяч мали атакувати з моря, щоб блискавично захопити міста Малеме, Ретімнон та Іракліон. 15 травня почалося повітряне бомбардування, щоб підготувати ґрунт для вторгнення.
Вранці 20 травня перша велика повітряна транспортна операція в історії почалася. Німецькі окупаційні сили, зокрема 1200 літаків, 500 юнкерсів, а також сотні глайдерів, раптово з'явилися над островом Крит. І небо заполонили тисячі парашутистів. Німецькі парашутисти потрапили під жорстокий обстріл британських частин. Багато з них загинули вже у перший день вторгнення. Проте 5 тисяч німецьких військовиків змогли дістатися головного об'єкта – аеропорту Малеме. Гітлер був вкрай незадоволений результатами операції і заборонив берлінському радіо повідомляти про її перебіг, доки не буде досягнуто перемоги. Він висловив Герінгу роздратування через втрату кількох тисяч парашутистів. А той почав тиснути на генерала Курта Штудента, вимагаючи якнайшвидше взяти стратегічно важливі об'єкти. До вечора аеропорти Іракліон і Ретімно лишалися в руках англійців. Але німці встигли захопити Малеме. Вранці 21 травня нацистські бомбардувальники жорстоко обстріляли частину британського флоту, яка надавала підтримку острову з моря. В результаті лайнер «Джумо» було виведено з гри. Вдень англійці потопили дюжину німецьких літаків і три кораблі. Понад 6 тисяч військовиків загинуло. За два дні нацисти пішли у контрнаступ, загнавши у пастку частину Королівського флоту, яка залишилася без захисту повітряних сил. Один лінкор, три крейсери і 8 есмінців були потоплені або виведені з ладу. Решта флоту мусила відступити. Через тяжкі бої на суші та авіабомбардування чисельність військ союзників на острові суттєво зменшилася. Обидві армії дорого платили за володіння Критом. Німецькі війська, які перебували під значним тиском і були виснажені тяжкими боями, почали відчайдушну атаку на місто Ханія, де знаходився порт, що забезпечував вихід до бухти Суда. Після ночі виснажливих боїв їм таки вдалося прорвати лінію оборони англійців. Не в змозі зупинити німців, командувач союзників, новозеландець Бернард Фрейберг, 27 травня вирішив евакуювати своїх людей.
15 тисяч військових вдалося вивести з узбережжя, але 13 тисяч загинули або потрапили в німецький полон. Через три дні Крит нарешті пав. Через надзвичайно велику кількість загиблих під час десантної операції на Криті Гітлер заборонив проводити такі операції у майбутньому. Восьмого червня 20 тисяч солдатів-союзників під командуванням генерала Вілсона вдерлися в Сирію з Палестини і змогли перемогти і витіснити 40 тисяч військових французького уряду Віші під командуванням Анрі Денса. Африка. 15 червня генерал Вейвел почав амбіційну операцію «Бойова сокира», прагнучи повернути перевал Халфайя, зняти осаду міста Тобрук і викинути армію країносії з Кіренаїки. Але нові танки, направлені для підкріплення 7-ї танкової дивізії, мали технічні недоліки і не встояли під німецьким вогнем. Після 4 днів запеклих боїв Роммель зі своєю 5-ю легкою танковою дивізією знову продемонстрували значні стратегічні переваги, провівши операцію, в результаті якої німці знищили добру половину англійських танків. Люди Вейвела відступили на висхідну позицію. Операція «Бойова сокира» закінчилася цілковитим провалом. Австралійські війська продовжували тримати оборону Тобрука. Тим часом німецький генерал планував розпочати вирішальний наступ з метою взяти місто та істотно похитнути британську першість на морі. Хоча німці дуже потерпали від нестачі матеріального забезпечення через операцію «Барбаросса». Середземномор'я. У середині червня почалася операція «Сабстанс», метою якої було налагодити канал постачання ресурсів з Гібралтару на Мальту. Острів разом з аеропортом та морською базою був в облозі, що створювало проблеми для доставки вантажів армії країн Осі з Італії до Північної Африки морем та повітрям. Наприкінці серпня німці ввели до Середземного моря свої субмарини, щоб протидіяти ворогу. Першими їх жертвами стали авіаносці «Аргус» та «Арк Роял». Африка. Після провалу наступальної операції англійців, Черчилль, занепокоєний ситуацією у стратегічно важливому регіоні, змістив Вейвела з поста головнокомандуючого і призначив замість нього генерала Клода Окінлека. З часу початку облоги Тобрука минуло 5 місяців. І війська, які його захищали, були виснажені. Усвідомлюючи складність ситуації, Черчилль наказав генералу Окінлеку терміново переходити до активних дій. Вісімнадцятого листопада під сильним дощем Окінлек почав операцію «Хрестоносець». Союзники перейшли в наступ, прагнучи звільнити Тобрук від армії країн Осі і нарешті витіснити її з території Африки. Тисяча танків під командуванням Ендрю Канінгема та військові з британського бронетанкового корпусу змінили напрямок просування і атакували позиції німців на перевалі Халфайя та німецьку танкову дивізію в Сіді Резах.
далі рушили на північний захід, аби атакувати німців, які тримали в облозі Тобрук. Тим часом генерал Фрейберг з новозеландською дивізією зробив спробу захопити Солум. І 4-та індійська дивізія атакувала перевал Халфая та Сіді Омар. Дев'ятнадцятого листопада танки Канінгема нарешті змогли прорвати перший кордон оборони армії Осі. І атакували друге коло захисту, сформоване італійськими танками М-1340. Здавалося, британцям знову вдасться заманити у пастку корпус Африка. Ромель зробив серію тактичних змін і зміг захопити 35 танків союзників, змусивши Канінгема 22 травня відступити до Нілу. Окінлек швидко оцінив ситуацію і терміново замінив його генералом Нейлом Річі, якому наказав переходити в контрнаступ, застосувавши всі наявні сили. Однією зі стратегічних помилок Роммеля стало рішення перекинути всі моторизовані підрозділи на облогу Тобрука для підтримки частин, що захищали Халфайю та Солу. Генерал Річі перегрупував війська, тоді як британські літаки, бувши контроль над повітрям, атакували танкові підрозділи Роммеля. Британському генералу пощастило. У командувача корпусу Африка виникли технічні проблеми з штабним автомобілем біля Сіді Омар, і він втратив зв'язок зі своїми офіцерами. Не в змозі контактувати з Роммелем, Зігфрід Вестфаль, командувач операції танкової дивізії, що атакувала Тобрук, вирішив відступити на захід. І британські війська змогли увійти в місто. Зв'язок відновився, і Ромеля поінформували про брак провіанту та підтримки авіації, через що його люди опинилися у вкрай небезпечній ситуації. Тоді як Окінлек навпаки, впевнений у власній перемозі, продовжував отримувати забезпечення через Олександрію і вирушив до штаб-квартири у Маддалені, де йому стало відомо про відступ німецьких військ, які тримали оборону Солума і Халфайні. Він отримав наказ атакувати будь-які війська противника, які опиняться на шляху. Не маючи жодної надії отримати підкріплення до січня, 7 грудня Ромель продовжив відступати, що виявилося значно складніше, ніж передбачалося через постійні атаки британської авіації. Прагнучи врятувати те, що залишилося від корпусу Африка, він порушив наказ маршала Кавалерро боронити Кіренаїку. Наприкінці грудня німецький генерал і його підлеглі закріпилися в Ель-Агейлі, звідки вони починали наступ 9 місяців тому. Нарешті облогу Тобрука було знято. Українською мовою озвучено компанією «Кіт».